Держприкордонслужба України почала використовувати багатоцільові гелікоптери H-125 компанії Airbus Helicopters. Гелікоптери обладнані потужними відеокамерами, зокрема й тепловізійними. Оснащені оптико-електронною системою спостереження, завдяки якій можна вести моніторинг, зокрема й в інфрачервоному режимі. Тепловізійна камера дозволяє виявити транспортний засіб на відстані до 20 кілометрів. Обладнання дає можливість не лише вести запис відео високої якості, а й за допомогою супутникового обладнання в режимі реального часу передавати його. Завдяки високій маневреності і вантажопідйомності вертольоти Airbus можуть виконувати польоти з оперативними групами на борту.